Він захищав летовище від терористів, натомість сам виявився незахищеним. У Донецькому аеропорту загинув український офіцер. І все це через підробний бронежилет. Осколок потрапив чоловікові в шию, перед тим пробивши наскрізь шийну пластину бронежилета. Згодом з'ясувалося, захисної пластини на броні у вояка не було. Ані у штабі АТО, ані у Раді національної безпеки та оборони цей інцидент не коментують. Натомість у Національній гвардії кивають на волонтерів. Всі бронежилети, які поставляються в Національну гвардію, які офіційно закупаються через тендерні процедури, кожна партія проводить тестування. Але певна кількість бронежилетів, які привозили волонтери, ну, ми їх не тестували, скажімо так. Та доки у Києві силові відомства з'ясовують ситуацію з бронежилетом, на сході країни бойові дії тривають. Терористи знову обстрілювали населені пункти Донецької області. Дебальцево, Рідкодуб, Вуглегірськ, Старогнатівка, Мар'їнка, Нікішина. Щастя. Не залишають терористи спроб захопити Донецьке летовище. Вони знову штурмували аеропорт. Але наші військові всі атаки бойовиків відбили. У РНБО навіть натякнули, чому українські вояки тримають летовище. Злітно-посадкова смуга Донецького аеропорту знаходиться в задовільному стані. Вона може приймати навіть важкі літаки, які можуть доставляти озброєння та військову техніку. Цілому ніч з неділі на понеділок на Донбасі минула майже спокійно, кажуть у РНБО. Однак без втрат серед сил АТО не обійшлося. За попередніми даними на Донбасі, за минулу добу один український вояк загинув та щонайменше 13 поранено. У свою чергу прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на зустрічі з представниками ОБСЄ звинуватив Росію у зриві мінських домовленостей. Ключові елементи цієї ініціативи. Росія виводить свої війська з України, що не виконано Російською Федерацією. Друге, Росія припиняє підтримку очолюваних Росією терористів в Донецькій та Луганських областях. І це також не виконано. Голова уряду закликав керівництво Росії схаменутися і почати виконувати план перемир'я, який було підписано у вересні у Мінську.